Черговий підсумок спортивного тижня у черговому 12-му гравці на незмінно 12-му каналі. Програма для тих, хто вболіває за спорт, для тих, хто живе спортом. Я Роман Вербич, вітаю. Партнер програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. Безумовно, головною подією минулого тижня у світі спорту став старт футбольного чемпіонату світу у Катарі. Матч відкриття господарів точно не втішив. Діючі чемпіони Азії через тягар відповідальності, здається, перегоріли ще до гри і без варіантів поступились. Збірна Катару, до слова, єдиний дебютант чемпіонатів світу на цій першості, грала з командою Еквадору і програла 0-2. За загалом то молоду команду південноамериканців дублем відзначився ветеран Енер Валенсія. До речі, 33-річний Валенсія став найстаршим автором дебютного голу на мундіалі. Зрозуміло, всі головні події цієї планетарної першості ще попереду, тож будемо стежити і, звісно, ділитися найцікавішим з глядачами 12-го гравця. А от в українському футболі подією номер один стало протистояння нинішніх лідерів турнірної таблиці прем'єр-ліги. В очному протистоянні у 14-му турі зійшлися третя та четверта команди, а потім і перша та друга. У Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського програму 14-го туру української прем'єр-ліги відкрив матч між Луганською «Зорею» та Олександрією. Це була зустріч прямих конкурентів не лише за Єврокубкову зону, а й за один із комплектів медалей. У першому таймі команда Патріка Ван Леувена була набагато ближчою до того, щоб повести в рахунку. На екваторі першого тайму Булеца вивів Мишньова на побачення з воротарем Олександрії, проте м'яч після його удару пролетів над поперечкою. Незадовго до перерви вже сам Булеца ледь не засмутив колектив Юрія Гури і з 18 метрів влучив у верхній каркас воріт. Перший тайм завершився з нулями на табло. Як виявилось, голи команди лишили на другу половину гри. На 62-й хвилині Богдан Будко на лівому фланзі відпасував Мишньову, той у дотик закинув у штрафний майданчик, куди забіг той же Будко і переграв Білика. Вже за 6 хвилин «Зоря» подвоїла свою перевагу. Булеця прийняв м'яч на груди поблизу штрафного майданчика і з льоту ударом лівою ногою відправив м'яч під поперечку. Гол, який має всі шанси стати найкрасивішим у турі. На куражі підопічні Ван Леувена довели рахунок до розгромного. Будко з лівого флангу прострілював у бік воріт. Білик, певно, чекав, що хтось замикатиме, але м'яч пролетів повз усіх і влетів у сітку, нікого не зачепивши. Для 31-річного екс-гравця Волині та збірної України це дебютні голи за «Зорю» та перший дубль у кар'єрі. Здавалося, що гірше для олександрійців вже не може бути. Але на 75-й хвилині Білику довелося вчетверте виймати м'яч із сітки власних воріт. Назарій Русин забіг у штрафний майданчик і прострелив на Дениса Антюха, якому залишалося лише не промахнутися по порожніх воротах. 4-0. Олександрія свій гол престижу таки забила за 12 хвилин до кінця основного часу. Сергій Рибалка продемонстрував найвищий рівень майстерності сильним та точним ударом зі штрафного, вразивши нижній кут воріт Дмитра Мацапури. 4-1. Зоря відірвалася від Олександрії на 3 очки та закріпилася на 3-й сходинці. Однак у команди Юрія Гури залишається гра в запасі, тож уся боротьба за бронзові медалі, в якій, до речі, фаворитом багато хто бачить київське «Динамо», і ще попереду. Поєдинок на Ужгородському стадіоні «Авангард» між «Дніпром-1» та донецьким «Шахтарем» обіцяв бути найцікавішим не лише у 14-му турі української прем'єр-ліги, а й у всьому першому колі загалом. Зустрічалися прямі конкуренти у боротьбі за золоті медалі, і дніпрянам було достатньо не програти, щоб гарантовано завершити 2022-й у статусі зимового чемпіона. На користь гірників свідчила історія зустрічей. У всіх 6 попередніх офіційних поєдинках «Шахтар» перемагав «Дніпро-1», не дозволивши супернику жодного разу зачепитися навіть за нічию. Звітний матч для дніпрян також розпочався невдало. Вже на 17-й хвилині лідер гірників Михайло Мудрик відкрив рахунок ударом за меж штрафного. Підопічні Олександра Кучера недовго впадали у вічай і вже через 4 хвилини зуміли відігратися завдяки чудово розіграній атаці. Артем Довбик п'ятою відпасував Олексію Гуцуляку, той прострілив на Піхальонка, який першим дотиком прийняв м'яч, а другим увігнав його у нижній кут воріт своєї колишньої команди. 1-1. За такого рахунку команди пішли на перерву, а на початку другого тайму Дніпро-1 вперше вийшов уперед. Відзначився найкращий бомбардир клубу Довбик, який вразив ворота суперника більярдним ударом з лінії штрафного майданчика. Спроби команди Ігора Ювічевича забити другий м'яч не мали успіху, оскільки дніпряни дисципліновано відіграли в обороні, а от футболісти Дніпра-1 мали шанси збільшити розрив у рахунку. Проте ще раз змусити Трубіна діставати м'яч із сітки воріт їм не вдалося. 2-1. Дніпро-1 уперше в історії виграв у «Шахтаря», гарантував собі зимове чемпіонство і збільшив відрив від гірників у турнірній таблиці до 8 очок, хоча суперник має поєдинок у запасі.
На початку минулого тижня відбувся матч кваліфікації на баскетбольний чемпіонат світу 2023, в якому збірна України зустрілася з командою Ісландії. Українці право на помилку у матчі з командою Ісландії не мали, і команда Айнарса Багацькіса здобула хоч і нервову, але таку важливу перемогу – 79-72. Тепер нашим хлопцям треба виграти ще два матчі і сподіватися, що основні суперники в боротьбі за третє місце – та ж Ісландія і Грузія – не виграють більше одного матчу з трьох. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров вперше після 24 лютого відвідав Україну. Спеціаліст фігурує як один із претендентів на посаду головного тренера національної збірної України. Ребров уже провів зустріч із представниками УАФ, відзначив, що контракт Реброва з Аль-Айном дійсний до кінця сезону. До речі, зараз Аль-Айн Реброва разом із вінгером збірної України Андрієм Ярмоленком демонструє не найкращі результати в національному чемпіонаті. Після 10 турів Аль-Айн поступається лідируючому Шабаб Аль-Ахлі 5 очками, через що в Еміратах навіть піднімалося питання про звільнення українського спеціаліста. За інформацією журналіста Віктора Вацкадні, про один запропонував Артему Довбику продовжити контракт, проте отримав відмову. При цьому керівництво не вперше намагається вмовити провідного форварда продовжити угоду, але гравець збірної України налаштований покинути команду. Контракт Довбика спливає наприкінці 2023-го, тому з літа він матиме можливість вести переговори з іншими клубами. Раніше повідомлялося, що наприкінці літа Дніпро-1 отримав пропозицію від Трабзонспора в розмірі 10 мільйонів євро, але клуб не захотів відпускати футболіста. Відомий інсайдер Фабріціо Романо поділився своєю інформацією щодо майбутнього вінгера Шахтаря Михайла Мудрика. За моєю інформацією, трансфер у січні можливий, оскільки Шахтар вилетів із Ліги Чемпіонів. Цікаво буде подивитися, який клуб виграє гонку за Мудрика. Англійські клуби наступають, але не лише вони. Подивимося, що станеться у січні. Шахтар оцінює Мудрика в 100 мільйонів євро. Це величезна сума, але Шахтар орієнтується на вартість інших гравців такої ж позиції, яких продавали за 70, 80, 90 мільйонів. І, можливо, Мудрик справді сильніший за них. Тому я можу зрозуміти таку оцінку від Шахтаря. Вважаю Мудрика фантастичним гравцем і дуже добрим, скромним хлопцем. Але при цьому з великими амбіціями 2023 стане роком Мудрика, сказав Романо. Керівництво Шахтаря, а саме директор клубу з футболу Дарія Сарна і генеральний директор клубу Сергій Палкін підтвердили, в клубі оцінюють потенційний перехід Мудрика саме у 100 мільйонів євро. Португальський форвард Манчестер Юнайтед Криштіану Роналду на тижні дав скандальне інтерв'ю Пірсу Моргану і заявив, що він не поважає тренера Манчестер Юнайтед Еріка Тенхага, бо не відчуває поваги до себе. Швидше за все, Роналду залишить МЮ найближчим часом. Як повідомляє Івнінг Стандарт, фаворитом на підписання Криштіану після його інтерв'ю є Челсі. Аристократи мають достатньо грошей, щоб підписати Роналду з його нинішньою зарплатою. Тим часом стало відомо, що зірковий португалець вів переговори з німецьким футбольним топ-клубом Баварією. І сталося це ще до скандального інтерв'ю Криштіану. Представники мюнхенців відвідували Англію та контактували із зірковим форвардом. Ймовірно, мюнхенці зацікавлені в послугах Роналду через травму Садіо Мане та невпевненість у майбутньому Еріка Максима Шупо-Мотінга. Український спеціаліст Остап Маркевич став головним тренером польської команди «Радуня Стенжиця». 44-річний фахівець з 2016 по 2018 працював із юнацькою командою іспанського «Вільяреалу». Потім син знаменитого українського наставника Мирона Маркевича очолював три українські команди «Агробізнес Волочиськ», «Чорноморець Одеса» та «Маріуполь». «Радуня Стенжиця» посідає 14-те місце після 19 турів у третьому за силою дивізіоні чемпіонату Польщі. Український півзахисник Руслан Малиновський покине Аталанту у січні. Про це повідомляє авторитетне італійське видання «La Gazzetta dello Sport». За інформацією видання, у Малиновського на руках є кілька пропозицій із АПЛ. Про які саме клуби йдеться, не повідомляється. Але раніше з'являлася інформація про інтерес з боку Тоттенхема, Вестхема і Ноттінгем Форест. При цьому інтерес до Малиновського є не лише в АПЛ. Зокрема, повідомлялося про цікавість з боку Марселя. Може 29-річний українець також і лишитись у серії А. Про інтерес Інтера та Роми повідомлялося раніше. Тепер же у боротьбу за українця включився Мілан. Росонері проявляють інтерес одразу до двох гравців Аталанти – Руслана Малиновського та Луїса Муріеля. Одразу три європейські клуби зацікавились вінгером «Динамо Київ» Вітіньо. За інформацією бразильських ЗМІ, йдеться про «Севілію», «Бенфіку» та «Аякс». Ці клуби вже провели попередні переговори із керівництвом киян. Зараз Вітіньо виступає на правах оренди за «Атлетіко Паранаенсе». Влітку орендну угоду продовжили ще на рік. Контракт Вітіньо з «Динамо» розрахований до літа 2026 року, а трансферна вартість оцінюється в 5 мільйонів євро. В нинішньому сезоні на рахунку Вітіньо 2 голи та 2 асисти у 35 матчах за «Атлетіко Паранаенсе» у всіх турнірах. Посеред минулого тижня в українській прем'єр-лізі зіграли перенесений матч першого туру, в якому інгулець вперше грав під керівництвом Младена Бартуловича. Перший тренерський млинець для хорватського тренера виявився
Глибким. Його команда поступила з київському «Динамо» 1-2 у киян. Дублем відзначився Віктор Циганко. Ну а київський будівельник минулого тижня вперше виграв матч у Балканській лізі. Столичний клуб обіграв команду «Башкімії» з Косова з рахунком 89-62. Найрезультативнішим у матчі став Арчі Гудвін з будівельника, який набрав 22 очки. Підопічні Валерія Плеханова наразі мають одну перемогу та одну поразку у Балканській лізі. У рубриці «Апсет тижня» пропоную звернути вашу увагу на футбольне протистояння Бельгії та Єгипту. Бельгійці вважають одним з фаворитів цьогорічного чемпіонату світу, а Єгипет до Катару взагалі не потрапив. Відзначив, що у європейсько-африканському протистоянні за європейців з перших хвилин вийшли Тібо Куртуа, Де Брюйне та Еден Азар з капітанською пов'язкою. Не дивно, що саме бельгійці вважалися очевидними фаворитами даного протистояння. Однак Єгипет, попри значно меншу кількість часу володіння м'ячем, 33% проти 67%, зумів переграти потужну Бельгію 2-1. Відзначив, що коефіцієнт на перемогу єгиптян був 6,3, тому вітання всім, хто повірив і ризикнув поставити на Салаха і компанію. БК «Галичина» та «Старий Луцьк» мали зіграти у баскетбольній суперлізі ще минулого вівторка, однак через ракетні обстріли рашистів у залі львів'ян не було світла, тому гру перенесли на неділю 20 листопада. Принциповості грі додавав той факт, що нині кольори львів'ян захищає колишній капітан «Старого Луцька» Едуард Федчук. Лучани ударно розпочали матч, зробивши рахунок 5-0, однак до кінця чверті політехи зуміли вийти вперед 17-13. В другій чверті команди влаштували гойдалки, почергово виходячи вперед, але лідерами на перерву пішли такі господарі – 34-30. Третю чверть лучани виграли 18-13 і перед фінальною 10-хвилинкою були попереду на одне очко – 48-47. На старті четвертої 10-хвилинки лучани взагалі відірвалися на плюс 4, але всередині чверті політехи зрівняли, а потім вийшли і вперед. До кінця гри львів'яни так і не віддали перевагу, святкувавши першу перемогу в суперлізі у цьому сезоні – 65-59. Волинські спортсменки Катерина Полип'юк і Катерина Кужель стали бронзовими призерками на чемпіонаті України з дзюдо серед дорослих у Києві. 21-річна Катерина Полип'юк змагалася у ваговій категорії 48 кілограмів, 22-річна Катерина Кужель – ваговій категорії 52 кілограми. Ще одна волинянка, 29-річна Наталія Холод, яка виступала у ваговій категорії 78 кілограмів, посіла п'яте місце. Волинську область на чемпіонаті представляли 12 спортсменів, загалом же участь у змаганнях національної першості взяли 310 дзюдоїстів з різних областей України, серед них 103 жінки. Італійський Мілан у січні може здійснити трансфер 22-річного вінгера Шахтаря ТТ, який з березня на правах оренди виступає у Франції за Ліон. Росонері вже запросили всю необхідну інформацію щодо бразильця, який втратив місце у стартовому складі Ліона після приходу на посаду головного тренера ткачів Лорана Блана. Цей факт може підштовхнути ТТ до зміни клубу вже у січні. Для Шахтаря у січні настане остання можливість домовитися про продаж ТТ, оскільки контракт вінгера з гірниками розрахований до грудня 2023 року, і влітку бразилець зможе вести попередні переговори про трансфер на правах вільного агента. Крім Мілана, інтерес до ТТ виявляють деякі клуби англійської прем'єр-ліги. Зокрема, спочатку повідомлялося про можливий перехід бразильця у Вестхем або Лестер, а згодом до претендентів на ТТ додався Брайтон. Валенсія виявляє інтерес до центрального захисника Шахтаря Вітао, про це повідомляють іспанські ЗМІ. Наразі Вітао виступає на правах оренди за бразильський «Інтернаціонал». Термін оренди розрахований до літа 2023-го, і бразильський клуб зацікавлений у викупі гравця. Попри це, Валенсія хоче підписати Вітао вже у січні. Для головного тренера Валенсії Дженаро Гатузо підписання центрального захисника – пріоритетне завдання на січневе трансферне вікно. Нинішнього сезону на рахунку Вітао 2 голи у 38 матчах за «Інтернаціонал» у всіх турнірах. Трансферна вартість 22-річного позиція оцінюється в 6 мільйонів євро. Український баскетбольний клуб «Прометей» у матчі чергового туру Латвійсько-Естонської баскетбольної ліги програв БК «Калев Крамо Сталіна» 80-94, відзначив, що ця поразка стала першою для українців, і вони продовжують лідирувати в турнірній таблиці. До цієї гри «Прометей» виграв усі 8 матчів у поточному сезоні ліги. Колишній лідер світового тенісного рейтингу Новак Джокович вшосте став переможцем підсумкового турніру ATP. В матчі за титул сербський тенісист у фіналі обіграв Каспера Руда з Норвегії 7-5-6-3. Для Новака це вже шостий трофей на підсумковому турнірі ATP. Раніше він перемагав на цих змаганнях у 2008 році та з 2012 по 2015 роки. Стільки ж титулів має швейцарець Роджер Федерер. Нагадаю, партнер програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. Щоправда, бути всередині гри – це не тільки про емоції, це і про відповідальність. «Фавбет» – відповідальний бренд і, розуміючи, що Збройні сили України повинні бути мобільними, вирішив допомогти нашим хлопцям з автівками. Частина коштів від прибутку компанії йде на закупку 10 машин для військових. «Фавбет» вже придбав та прокачав 6 автівок для ЗСУ.
Приєднуйтесь для нових користувачів, бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Минулого тижня пропонував вам дуже обережний експрес на товариські матчі футбольних збірних і, хто мене послухав, збільшив власні статки майже втричі. Адже хорвати переграли Саудівську Аравію, чехи – Фарерські острови, Італія – Албанію, а німці – Оман. Не спиняємось і продовжуємо експресну історію в Оракулі. Цього разу пропоную дводенний європейський експрес з Катару. Пропоную зосередити вашу увагу на іграх 22 та 23 листопада за участі європейських команд. А саме, 22 листопада раджу повірити у європейців в матчах Франція-Австралія та Данія-Туніс, а 23-го у матчах Німеччина-Японія, Іспанія-Коста-Рика та Бельгія-Канада. З приводу протистоянь Мексики та Польщі і Хорватії та Марокко я би утримався. Коефіцієнт на наш європейський експрес більш як 5,5, якщо, звісно, зайде. Подумайте, скористатися нашими прогнозами або ж зробити власний завжди можна на сайті нашого партнера favbet.com. Будь всередині гри. Перед стартом чемпіонату світу у Катарі дві головні зірки сучасного футболу – Ліонель Месі та Кріштіану Роналду – взяли участь в унікальній акції. Аргентинець із португальцем вперше виклали спільний знімок, який деякі журналісти вже поспішили назвати «фото століття». Обидва футболісти опублікували цю світлину у своїх соцмережах, і за першу годину вона зібрала понад 20 мільйонів переглядів. Дві суперзірки взяли участь у рекламній акції одного з брендів. Месі з Роналду грають у шахи на клітчатій валізі. А фото підписане «Перемога» – це стан розуму. Автором знімку стала відома фотографиня Енні Лейбовіц. Вже саме по собі спільне фото Лео із Кріштіану – це щось неймовірне. Два найзапекліших конкуренти спокійно сидять і грають у шахи. І подано ідею дуже креативно. Можна знайти підтекст. Той, хто переможе – виграє чемпіонат світу, адже обидва гравці беруть участь у світовій першості, яка стартувала у Катарі. Ну і на сьогодні все. Нагадаю, партнер програми Favbet. Favbet – будь всередині гри. Про важливі, цікаві, резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень дивіться вже наступного понеділка. Це був 12-й гравець. На 12-му я Роман Вербич. Пам'ятайте, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось!